Сьогодні Мукачево знову у жалобі. У кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері місто проводжало в останню дорогу справжнього патріота своєї держави Сергія Федорці. Ми хоронимо наших прекрасних, дорогих воїнів, які гинуть у злій війні. Війні, яку навела на нас, на нашу землю українську, Російська Федерація, зловно нищить наші міста, села, вбиває наших дорогих воїнів, людей, батьків, дітей, жінок. Всі попадають під обстріли, на жаль, гинуть і багато. Молодший сержант Федорці Сергій Андрійович народився 22 листопада 1971 року. Все життя прожив у Мукачеві. Чоловік був військовослужбовцем 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Хоробро йшов у бій, адже знав, що боронить рідну землю. Під час однієї з бойових операцій ворожа куля обірвала життя захисника. Трапилося це 3 жовтня 2023 року. Різні плани. Були воїна Сергія, хотів він, може, щось зробити доброго в цьому земному житті, але серце і душа його пішла в той край, де потребувало це, щоб захищати нашу батьківщину від ворога. Востаннє схилити голови, подякувати воїну за можливість прокидатися під синьо-жовтим стягом. Прийшли рідні, побратими та всі ті, хто знав Сергія. Він, в першу чергу, прощається і просить пробачення від усіх, хто прийшов його провести останній путь, а насамперед від своєї рідної і дорогої, любимої мами. Прощається своїми смертними устами від сина Сергійка, невістки Світлани, внучки Сніжанки, свахи Русани і свахи Тані, їх сімей. Приносимо глибоке співчуття всім близьким Сергія. Дякуємо герою за його подвиги. Кожному воїну, що зараз зі зброєю охороняють Україну, та тих, хто робить це вже з неба, ми ніколи не забудемо. Адже герої не вмирають і вічно житимуть у наших серцях.